Щоб замовити квиток на потяг, раніше Сергій Чумак їхав на залізницю. Там через касу оформлював його за посвідченням інваліда війни першої групи. Спочатку приїжджати треба було на станцію, замовляти білет, а потім другий раз приїжджати і викупляти його. Або доводилось когось просити, щоб людина з посвідченням йшла, замовляла, а потім другий раз йшла і викупляла. Все це займало дуже багато часу. Мінімум 2 дні треба потратити на те, щоб замовити білет. З 17 січня цього року люди з інвалідністю можуть придбати пільговий квиток онлайн. Таку функцію запустила «Укрзалізниця». Для підтвердження права, для оформлення, необхідно, щоб в бази даних Мінсоцполітики було внесено фамілія, ім'я, отчество заявника. Оформити проїзні документи через інтернет можуть люди з інвалідністю, які належать до таких пільгових категорій. Інваліди Великої вітчизняної війни 1-ї, 2-ї, 3-ї групи та прирівняні до них люди. Інваліди війни 2-ї, 3-ї груп – з числа учасників бойових дій Великої вітчизняної війни, яким більше 85 років, а також інваліди війни 1-ї, 2-ї та 3-ї групи та інваліди 1-ї, 2-ї та 3-ї групи за станом здоров'я. Придбати пільгові квитки онлайн можна дітям з інвалідністю до 6 років та від 6 до 18 років. Сергій Чумак пробує оформити проїзний квиток через інтернет. Обирає напрямок, дату, потяг та місце. Потім обирає категорію пільги та вводить номер посвідчення. Вписує своє прізвище та ім'я. Чоловіку видає помилку. Під час оформлення пільгового квитка через інтернет у централізованому банку даних з проблем інвалідності Мінсоцполітики перевіряється наявність інформації про посвідчення. Якщо результати перевірки некоректні, пільговий квиток не продається. Громадянам потрібно звернутися до органів соціального захисту населення для перевірки інформації про пільгове посвідчення. Начальник пасажирського сектору Полтавської дирекції залізничних перевезень Руслан Запорожець каже, нині послуга працює в тестовому режимі на сайті. У майбутньому буде доступна у мобільному додатку. Каріна Попова, Сергій Єрохов та Юрій Дубіневич. Новини Поділля Центр.